Нещодавно у цій водомі втопився чоловік. Десенесники кажуть, що це через те, що крига дуже ламка. Тут, біля берега, крига здається міцною, проте потрібно пройти бодай декілька метрів, і лід може тріснути. З початку року в Україні під кригою втопилося вже 40 рибалок. Не оминули трагедії і нашу область. Трапились дві трагедії. Одна у Старовишівському районі, де під лід пішов місцевий мешканець, 30-річний, можна сказати, ще молода людина. Ось. І ще одна трагедія трапилась у селі Усичі Луцького району, де ще молодший чоловік, 24 років, також провалився під лід. Рятувальники запевняють, причиною трагедії стали погодні умови. Оскільки стовпчики термометрів постійно коливаються, крига досить тонка. Тому радять утриматися від забав на льоду. Тому ми взагалі рекомендуємо як рибалкам, так і тим, хто полюбляє зимовий відпочинок на водоймах, не виходити взагалі на лід. В першу чергу закликаємо батьків і дорослих громадян слідкувати за тим, щоб на лід не виходили діти для забавок. В наступні дні синоптики прогнозують коливання температури від 5 до мінус 4 градусів за Цельсієм. Тому ситуація на воді не зміниться. Крига буде і надалі тонкою, а отже небезпечною.